Запальніть, речі без цього проходьте. Ідіть до мене. Дуже добре. Покладіть, будь ласка, до сумочки ваші речі. Покладіть. Ідіть до мене. Ідіть до мене. Дуже вам дякую. Проходьте, будь ласка. Проходьте. Вибачте. Проходьте. Люди, це парк Шевченка. І зараз люди, які хочуть покласти квіти до Кобзаря, їх отак всіх обшукують. Проходьте, будь ласка. Ви залиште, будь ласка, на столі. Бачите, отака величезна черга людей з квітами. Зараз всі сюди йдуть, цей парк Шевченка, покласти квіти. Бачите, літні жінки. І тут всіх отак принизливо обшукують. До речі, обшукують люди, які зовсім, на яких немає ніяких шевронів. Взагалі не зрозуміло хто. До речі, тільки що вийшла я знову. Я перепрошую. Та я ж тільки що вийшла. Якщо ви вийшли, ви повинні пройти на дощ. Ну добре, добре. Бачите? Все. Велика кількість киян. Я бачу велику кількість жінок літнього віку, які стоять в оточенні, я так розумію, Нацгвардії. Люди з квітами проходять через такий коридор ганьби від нашої влади. Так, люди, це саме коридор ганьби, це приниження від нашої влади, оце, що тут відбувається. Це не центр міста, це не адміністративні забудовлі, це просто парк Шевченка. Без речей з квітами, підійдіть до мене. Візьміть ваші речі. Спішимо мобільно. Дуже добре, візьміть ваші речі. Це так Порошенко ставить народ України на коліна. Ваші речі беріть. Рок назад зробіть. Речі на стіл, будь ласка, підходьте до мене. Thank you.
Я потом тебе скажу, где, а где ты находишься? Люди, це парк Шевченка. Людей, які йдуть покласти квіти, отак всіх обшукують. Ніхто не обурюється. Бачите, для багатьох людей це вже норма. Отакий принизливий обшук. Люди, які обшукують, на них немає зовсім ніяких шевронів. Дуже вам дякую. Візьміть ваші речі. Усі металеві предмети. Поліція комунікації. Чи ти так далеко? Бачите, люди вже звикли до того, що так їх принизливо обшукують. Це вже норма для нашого життя. Там теж такого стало. Я перепрошую, крок назад зробіть, будь ласка. Це звичайні наші кияни, пенсіонери, всі прийшли з квітами. Так треба. Правильно, жінки роблять. А що таке? Не подобається, що я знімаю? Скажіть, а те, що вам не подобається, а те, що вас отак принизливо обшукують, вам це подобається? Зараз буду сумки перевіряти. До речі, люди, на яких... Це для нашої безпеки. Це для вашої безпеки? Зразу уберіть його, мені не треба. Добре, я не знімаю. Я своє лице продаю тільки за... Скажіть, будь ласка, добре, те, що вас обшукують, вас це не принижує, це нормально. Поки дураків у нас не перестане, я вас не знімаю, не переживайте. А я попрошу, щоб ви мені ще... Я вірю. А казала, що ні. Ну, я зараз на заходах, що понеділок, у нас жінок, а давай спускаємо. Через це назад, зробіть кров. Не пускаю. Давайте, і вам. До побачення. Це ж іде друга зміна. Зараз у мене зазвінив. А в мене все є зазвінив, у мене іскусственне цегло. Люди, зараз велика кількість бабушек, я так дивлюся. Якісь дуже підозрілих, які сюди заходять з квітами. Значить, люди, що зараз я бачу? Я бачу, що зараз до парку Шевченка зайшла така організована така масовка, не знаю, організовані люди похилого віку, бабушки наші, які ходять на проплачені акції. Ну, у мене от таке відчуття. Зараз я їх вам показую. Я думала, що це просто кияни, але вони отак всі стоять і ще організовано. Не знаю, може я, звісно, помиляюся, але... Скільки можна стояти за 3 години? Що можна було постійно пропускати? Вони взагалі не хотіли пускати нікого. Нам в Москві забити, мовчити.
Це не може бути здохнути. Це геноцид просто. Даже вот эта мелочь, это геноцид. Боїться подлец. Щоб издеваться отак над народом. Ну, щоб все не забрати. Щоб шеві не положити цвіхи просто нахуй. Ну, всякий буває. Можна було вон там пройти по снігу, возложити цвіхи. Ну, якщо б не було, то не було. Люди, це приниження людей. Приниження. Це корид... І, до речі, ви всі зараз йдете в оточенні Нацгвардії, бачите? Ви як полонені, як полонені заходите сюди до Кобзаря. Так, а не це от це все збили. Це коридор ганьби, який влаштував Порошенко зараз для людей. Що? Ви його поставили? І там всякі руководити 17-го. Ребята, давайте там швидше шевеліть, що таке? Є ж болота ж така. Що ви очередь в мавзолеї встроїли тут? Ну да. Я не знаю, мої що тут іскати? Тут нічого іскати. У вас должны бути от ці апарати. Я чи наші підкупні? Може, не знаю хто. Це так робиться, щоб люди звикли до такого приниження. Да, щоб ви звикли, що ви раби, і вас будуть отак обшукувати, коли вони захочуть. Правильно, да? Так правильно робити потрібно було 4 години тому назад, а не правильно робити. Теж мені ще правдолюбка. А там проплачена масовка бабушек уже стоїть, яку сюди завели. Що треба вміти організувати. А от подивіться, що вони будуть робити. Не знаю. Щоб народ от это виступав. Ну, це ж вони приходять. І це вона до цієї масовки, я так розумію. Вони їх організовано строїть отам. Наверное. Скажіть, а чому люди гроші викладають? Це не ко мне вопрос, я ще раз говорю. Я объясняю всем, что не надо. Я просто бачу, що люди багато грошей викладають металевих. Це не ко мне вопрос, так людям вопрос. Це навіть мелочь з карманів теж треба викладати, так? Треба викладати гроші з кишені. Я ще. Крок назад, зробіть крок назад. Ви будете тут назад. А тепер до мене. Дуже вам дякую. Беріть ваш телефон, ключі і до мене. Ні, ну правильно. Забігало, значить, треба витягти праву. На той стороні там менше людей. Я тут поводжу. Проходьте, кажу. Телефон мені на стол ложки, телефон. Я перепрошую, речі на стіл покладіть. Давайте я вас прийду з інтернету. Там спіра спокійна, а ви тут імітуєте. А це щоб вас всіх принизити тут і поставити на коліна. Це приниження людей, навмисно це робиться. Крок назад зробити. Крок назад. Ідіть сюди, подивіться, що тут ходить. А тут імітація роботи. Нафіга воно все? Приниження людей. Тим більше, що Порошенко вже не буде. Ні, я знімаю, не переживайте, буду вас знімати. Чекайте, будь ласка, чекайте. Якщо вам не важко, зайдіть. Люди, як ви ставитесь? Це прямий ефір Фейсбук. Як ви всі ставитесь, що зараз вас отак будуть обшукувати? Ви взагалі в шок. Ви скажете, що пам'ятник, як світі повинен бавити. Ребята, давайте быстрее. Кому назад? Хочете вперед? Дайте все назад. Мальчика надо пропустить. Дайте назад. Хрен знає що. З маленькими дітьми. Ой, бардак, блин, даже, блин, в этот день 190 лет серии, надо делать вот этот бардак нам, ребята, ну это ужас какой-то. Не, ну дійсно, це ж не адміністративні будівлі, так, це адміністрація президента, це не Верховна Рада, це парк Шевченка. Парк Шевченка, який народний поет. Да. Чому він пішов, бо це... Зараз ще хуже, ми ще хуже. Наверх опять? Тут пишуть, знесіть забори. Весь парк люди оточений. Пройти неможливо. Це єдиний прохід, який є в цьому парку. Весь парк в оточенні. Пройди, люди не можуть пройти нікуди.
Ось бачу проплачених, я так думаю, людей, масовку бабушек наших. Тримають якісь прапори. Що таке отам? Люда, що там стоїш? Україна, правда, держава. Що така масовка бабушек уже тут з'явилася? Можна без термінала пропускати. Може ви мене вспоминаєте, я пойду вже? У мене ще немає на тюрі. А я просто не розумію, зачем зараз цей цирк устраювати, там немає нікого з депутата, просто можна прийти і нормально... Люди, це навмисне принижування людей, щоб люди до цього звикали. Давай допомогу. А де ваш прямий? Так, прямий ефір. Он такі стоять організовані наші бабушки. Яка їх функція, я ще не знаю. І ключі даже вилазили. Відкриті речі. Підійдіть до мене. Дуже вам дякую. Да я не прохожу, я знімаю ваші дії. Я ваші дії знімаю. Що, от це все треба винімати? Да, все, все. Навіть мелоч, копійки по 5, по 10 вимагають. От подивіться, вони там всі лежать на столі. Ну, от подивіться, підійдіть, скільки мелочі, бачите? А потім можна забирати? Не знаю, мабуть. Не підходіть близько. Шаг назад. Не подходи близко к рамке. Стойте на шаг от рамки, чтобы быстрее пошло. Ще шесть. Цигарки, запальничі. Це от це дзвінить. Люди запитують, до чого ШМОН, не знаю, це парк Шевченка. Кияни сьогодні всі йдуть з квітами, покласти квіти до пам'ятника Шевченка. І отак всі люди стоять в оточенні Нацгвардії з квітами і приходять. Це єдиний прохід до парку Шевченка. Весь парк перекритий. Підходьте до мене. Речі оточений правоохоронцями, це єдиний прохід. Всі пуговиці відриваєте і тоді проходите. Вас попросили не заважати. Я не заважаю, я людям показую, як ви працюєте. У меня уже есть и другая команда. Где Да. Жду? Вот и рамки, где трамвайчик стоит. Ну где, вот и самой рамки тут. Белый флаг. Скажите, будь ласка, а що це за прапори у вас? Можна запитати? Це молодіжна організація. Ці прапори тримають бабушки, пенсіонери. Подивіться, подивіться, хто тримає ці прапори. Ну, да. Молодіжна організація у вас така, да? Бабушок захищаємо. Понятно. Фамилию? Я скажу, в рупор подойдет ко мне. Хорошо. Я не могу на ощупь искать. Фамилию. Фамилию скажите, керевник. Фамилию скажите. Какого? Керевника. Как? Гелетей. Гелетей? Да. А звать как? Генерал Гелетей. Ну что там, не знаете? Ой, будет. Близко стоит у Лиранки, от тебя надеюсь. Хай звенит, за кашу мне. Хай воно звенит. Це такі організовані люди, які прийшли зараз. Їх там збирають колону і зараз поведу до пам'ятника Шевченка. Серед цих людей наші пенсіонери, бабушки. Почекайте. Не понял, а что это еще мелочь отнимают? Повинно звонить, а не повинно. Ви ведете репортаж? Це прямий ефір. Люди, це прямий ефір на Фейсбук, але буде бачити велика кількість людей. Можете сказати свої враження, все, що ви думаєте. Я думав, що телебачення, там якийсь канал. Ні, це побачить багато людей. Можете сказати. Що можна сказати? Безобразія просто твориться і все. Спеціально робиться геноцид народу. Навіть в цих мелочах казав.
Блин, ты, ну як сказати, вспомнить своего Тарасика, да, его мудрі слова, самая мудріша людина на світі. Да? І ми оце геноцид це робимо. Ну що це таке? Безлуддя якесь, да і все. Дезорганізовано все це. Раніше ми в неділю входили сюди, збиралися коло Тарасика, йшли на Майдан, і все було нормально, не було такого геноциду. А що зараз? Що зараз? Що щось друге, да? Вони, до речі, і не пояснюють, чому вони бачать. Вони не знають, вони ісполняють прикази. Люди, які обшукують, не мають ніяких шевронів, ніякої форми на неї. Просто стоїть людина в чорному, в цивільному і обшукує громадян. Оця людина, дивіться, ніяких шевронів немає. Не представляється, просто обшукують людей. Ну, в зимньому одязі вони ж хранять. Чому у вас форми немає? Хто ви такі, хто обшукують людей? О, за бандит, попався, да? Хоча б вже оділи, поліція, чим... дивіться, оцей чоловік зараз обшукує людей. Немає ніяких на нього шевронів, нічого. І навіть ніхто з людей не питає посвідчення. Слушайте, хто ви такі? Чому на вас немає ніяких шевронів? Хто ви? От дивіться, просто цивільна людина, на ньому нічого немає. Обшукує тут всіх людей. Добре, а чому ви проводите цей огляд? Хто ви такі взагалі, що ви його проводите? Де ваші форма якась? Чому ви без форми зараз? А вон підійдіть до нього, у нього там якийсь висить оце. Знаєте, те, що висить, це може кожна людина така повісити. Я просто засняю, Снімайте його значок. Мене не пропускають, мене зараз назад. Вони мене не пропускають. Потрібно пройти ще раз, якщо жіночка виходила... Я тільки що два шаги туди зробила і назад уже не пропускаю. Да, це я роблю такий, знімаю репортаж про коридор ганьби, який зробив наш... Шоколадний коридор. Да, це, бачите, вони мене... Це коридор ганьби, в якому Порошенко принижує народ України, людей. І намагається поставити людей на коліна. Оце зараз відбувається. Та ми не станемо, нас німці не зломили. Ну Порошенко ми намагається це зробити зараз. Ага, так, ми дождусь. Так. Интересно. Эти европейские или западные корреспонденты есть, а чи нема? Вони там таке роздують, що вже, я не знаю, там приниження. Є журналісти, українські. Так, є журналісти. Ну, мабуть, так. Вони як подивляться на це без глузду, це ж взагалі дітяче. А ну йди сюди, бабулька. Може там захована бомбочка якась. Одна людина обшукала, тепер підходять до іншої обшукують. Це вони в три ряда обшукують одних і тих же людей. Дві гранатки сюди поклали, іди сюди. У дідулі бувають, так. Имелось нам на звонили. Никому не звонили, сейчас дали. Телефон на товарища группы. Не пошли Тут люди, які бачать цей стрім, пропонують визвати поліцію, щоб встановити, хто ці особи. Та поліції тут багато. Тільки СБУшники. Бачите, люди в чорному, не мають ніякої форми і обшукують тут людей. Проходь.
все, по одному, ви ко мені підходите. Бачите, це майже пенсіонери, літні люди. Що, брати? Телефон давай. Да, да. Смотри, не нажимай кнопку, а то как попахнет. Ну посчитайте законопроект. Все уже до полудня. Троє людей обшукують по черзі одну і те ж людину. Як в тюрмі. От зараз цю жінку обшукує цей чоловік, потім вона підійде ще до двох чоловіків, які будуть теж її обшукувати. Бачите, зараз її другий чоловік обшукує. Люди, це просто все, що зараз відбувається, це показова така вистава. По неділям ходили, ніколи не пропускали по цим складам. Тут частіше центру не понаставляє. Света, пятак упал, ты шо? Успокойтесь, я же... Зачекайте, зробіть, будь ласка, крок назад. Крок назад, крок. Когда там, там стоят на ногах друг у друга. По одному. Сергей, бесплатный сир. Зачекайте. Идите домой на ногах. Ну вот я стою, тут же не пропускает же, ты же видишь шоу. Да. Идите домой на ногах. Да. Не потребуйте. Боже, який сором. Який сором. Люди, тут я веду прямий ефір, і всі люди, які зараз вас дивляться, запитують вам, а чому немає опору? Чому ви отак покірно даєте себе обшукувати? Люди, вони запитують. Я вас умоляю. Мы всех пропускаем. Пожалуйста, без вот этой порнографии пускай идет народ. Прямо. Пожалуйста. Мы вы же перед Богом. Жиночка. Отойдите в сторону, не пожалуйста. Они уже зарабатывают людей. Я галетей не нашла. Пропустите народ без этой фигни. Это провокация? Не будет. Народ просто любит. Это ведомосовы любят. Один, кто делает? Народ идет свободно по земле. Нет, не будет провокаторов. Народ пойдет. Галатей! А ну сюда ко мне нахуй! Галатей! Ты меня слышишь? Иди сюда! Дайте карту. Одесса! Одесса! Вот Одесса, мама, жена! И за малую Одессу подол тоже выступает. Пишуть люди, що вас як рабов пускають зараз до Тараса Шевченка. Це пишуть ті, хто дивиться зараз стрім. А вас не принижує процедура обшукування? Вас не принижує? Ви кажете, що це нормально? Добре. И одноклассники тоже мои, зайдите, и им тоже привет от меня. Пускай все сюда собираются, кто может, кто не может, пускай дома сидит, они и так помогут нам. Зачекайте, слушайте, пожалуйста, видите, что... Говорит, что человек. Алексей! Иди сюда, подлый трус, блядь! Ой, боже, Серго в окно.
Будет с бабой бороться! За 6 секунд у меня правая боевая рука с левой глазу. Уже паспортный режим, Неправда или что? А че не возмущаться, блядь? Че я должен стоять? Подошел. Народ, идите сами. Толкайте их нахуй. У вас нет оружия. Они вас не тронут. Пожалуйста, люди, не стойте біля парку Шевченка. П'яні літні люди прийшли сюди покласти квіти до нашого кобзаря. І вони зараз в оточенні Нацгвардії проходять по такому маленькому прохіду, тому що весь парк оточений правоохоронцями. Оце такий маленький прохід, і люди з квітами стоять в черзі, їх обшукують. Бачите? Люди приєднуються, питають, що відбувається. Зараз до пам'ятнику Шевченка от так принизливо пускають людей, які хочуть покласти квіти. Ви, мабуть, пішли на зустріч з Борисенком, трохи прикинь поспіши, бо почекав ще раз на виключку. Андрій, це супер мілоч. А пройди ще раз, я розумію. Може, завіння? Україна, жити там себе цвітуть на камнях, а Україну гнобят, блядь. Плодородні землі уничтожають, продають. Крок на дорогу. Я попозже. Ласка, пропусти. Алексей! Іди сюди! Давайте, потримаємо. Там лекшики великі на тяжко поїдемо. Давай, іди сюди! По-хорошому! Я, понимаете, я рождение такая, я всем пизды даю, кому надо, блядь. Потому что ничего страшного, пускай народ слышит, что я подрывака, блядь. И что? Тут люди запитують, вас це не принижує? Принижує, альтернатива є. Така принижує, потім ми їх так будемо пускати. Ми ці мілочі не краду. Смотрите, вам вода. Все, можете выпустить. Идите. Перейди до мене, не пити, що я бачу до нашої машини. Машина була спеціальна. Що шукаємо? А ви трошки вище посидіть. Бачу, проходьте, будь ласка. Давайте, скажіть.
Проходимо. Порядку черги оглянути вашу сумку. Покрите, будь ласка, ваше. Дякую вам. Крок назад. Девушка, когда вы проходите, снимайте меня, хорошо? Добрый, добрый. Иди до меня, глянь, пожалуйста. Я прошу. Що зрозуміло? У мене? А ви можете що хочете? Знімайте, знімайте. Це прямий ефір. Скажіть ваші враження. Маєте зброю? Я маю. Я перепрошую, зробіть руку. Можна запитати, а чому жінок не обшукують жінки? Навіть якщо це поверхневий дохід. Жінок повинні робити поверхневий огляд жінки. Чому ви, чоловіки, обшукуєте жінок? Час жінки на цьому КП немає, вона захворіла. Що ми можемо робити? Ви не маєте права обшукувати жінок. Я перепрошую, жіночка, не відволікайте, будь ласка, військовослужбовців. Я задала питання, нормальне питання. Бачите, чоловіки зараз обшукують жінок, не мають права цього робити. Це порушення. Хлопці, гранатометом пускаєте? Запускай, запускай, можемо не випустити. А ви когось питали дозволу знімати чи ні? Люди, зараз тут відбуваються офіційні заходи. І зараз, ну і зараз, коли ви туди прийдете, там буде дуже багато камер. Які ви попадете, розумієте? Не ваша якась приватна, чи не знаю. Якщо я не буду, якщо ви не хочете вас знімати. Приватна людина, я не буду. Але я маю це офіційні заходи, люди мають тут багато, дивіться, дуже багато стрімерів знімати. Якщо ви не хочете, то ви не приходьте сюди. Ну я не буду вас знімати, якщо ви не хочете. Ви мені особисто не цікаві. Добре, добре. Я людей, які знімаю. Так, будь ласка, проходьте, проходимо. Кубасик. Так, на мозг сказав. Знімаю рамку. Аллилуйя, наконец-то. Все, будь ласка, можете проходити. Люди питають, що це за шмонт. Це так обшукують людей, які йдуть до пам'ятника Шевченка. Це, будь ласка, можете проходити. Будь ласка, що це до пам'ятника пройти не можна? Що це за будь ласка? Пройдіть, щоб які пройшли. Підкажіть, а зняли ранку, то якась команда знімати? Так, от бачите, вже людей немає, ніхто не проходить. А, вже можна пройти, да? Вже знята охорона? Бачите, вже знята охорона. Ну от і навіщо був цей шмон? Бачите, коли люди вже всіх обшукали, вони зняли тут цю охорону. Так, тут у парку я бачу така організована
Якісь організовані люди, бабушки наші, пенсіонери, не знаю, чого вони чекають. Знайшли? Вона йшла з Ніною. Тут організовано ведуть зараз людей, я не знаю, що це за люди, піду, наші пенсіонери, піду разом з ними. Скажіть, можна запитати, що ви за люди, яких отак організовано зараз ведуть? Можна запитати? Прийдемо, чтіть пам'ять. Ну, а чому так організовано вас ведуть колоною сюди, чтіть пам'ять? От кияни йдуть, я по одному, а ви всі отак організовано йдете. Так... А чому? Нам таке... так... Ні, добре, ви відповіли, я вас почула. Добре, добре, добре. Ну, так організовано привели пенсіонерів. Так, люди пишуть, що чекають боригу, може і так. Може і так. Ще раз запитаю, що це за люди. Бачите такі? Вона приходить з Рафаелом. Йдемте. Скажіть, якщо ви йдете почтити пам'ять Шевченка, де у вас квіти? Грошей немає на квіти. А чому ви організовано йдете зараз? Я йду, тому що це мій прапра. Добре, добре. Ні, я просто ж спитала. Моя свекруха звати Шевченко. Дякую. А що організовано вас ведуть? Ну, я ж, от колона людей, вас ведуть. Ви там чекали, всіх зібрали. Ну, от я зараз іду з цією колоною пенсіонерів, яких ведуть. Люди питають, обшукували. Цих людей теж обшукували. Вони, коли обшукали, всі відійшли, чекали всіх інших, які зайдуть. І отак організовано зараз їх всіх Без камери. А чому без? Я маю право тут знімати. Чому ви мені забороняєте знімати, я не розумію. Я не хочу, щоб ви знімали лице. Вас особисто не знімаю. Ага, це проплачена масовка. Бачу, що наші активісти вже кричать їм ганьба. Тобто я не помилилася зараз. Ні, нікого не прийшло.
Скажіть, ви казали, що йдете до пам'ятника Шевченка, так ви вже його пройшли. Так, ну от. Немає сумнівів, що це проплачена масовка, яку зараз організовано привели в парк Шевченка. Девочки, 102 человека к нам. Давай. Повороты. Так, ще стоїть зараз тут якась група людей. Так, отут стоїть одна група людей. А от там стоїть напроти інша. Можна сказати, що взагалі відбувається? Що це за група людей? Це проплачені ходаки. І оце, і оце, це, так? Да, це вони а от самі... куди вони йдуть, мене не можуть. Я їх знімала з самого початку, вони там приходили через металошукачі, всі стояли, чекали всіх, і куди вони йдуть зараз, це ніхто не знає. Це ходаки, їх дуже багато, ага. Це проплачені так, люди. Так. А оце ззаді які... теж? Так, да, да, да. Теж проплачені. А дві проплачені яких акцій люди зараз. Ми українці, і виходимо на всі акції. Так що не треба. А на яку акцію? На яку акцію? Ось цією проплаченою масовкою йде такий багатьом відомий Соловей Олександр Павлович, ведеться в бабушек. Ось в білому він. Бачите, стоять тут люди, я не знаю, чому вони зараз тут стоять. Це вони вже відійшли від пам'ятнику. Ось, людей, які за гроші сюди зігнали. Функція ще їх невідома, чому вони сюди прийшли. Скажіть, будь ласка, що ви тут стоїте? Можна вас запитати? Ну, от я прийшла сьогодні покласти квіти до пам'ятника Шевченка. А чому ви тут стоїте, а не біля пам'ятника зараз? А чому всі йшли без квітів? Колона людей, яка організована сюди вела, і ні в кого навіть квітів не було. От у вас ні в кого немає зараз тут квітів. Оля! Рибка, йди сюди! Не можете відпісти. Люди, хто скаже, чому ви сюди прийшли зараз? Чому ви тут стоїте? От, а чому колони організовано вас тут зараз привели? Бачите, ніхто не дає відповіді, чому вони тут знаходяться. Що я буду показувати вам цих людей? Добре, добре, добре. Ага, це, мабуть, ця жінка, яка і приводить. О, це знайома жінка. Я вас бачила на акції «Чистий Київ», так? Ми з вами вже, я вас знімала. І ви знову сьогодні прийшли на цю акцію покласти квіти до пам'ятника Шевченка. Скажіть, а чому у вас квітів немає? Ні в кого. У людей, які прийшли сьогодні. Не видали? Не видали квіти вам, так? Да? Грошей немає на квіти. Я подумала, грошей немає на квіти. Там. Так, і ви прийшли. Понятно. Значить, ці всі люди, які зараз тут стоять, вони були, ходять на всі платні акції. Я їх бачила на акції «За чистий Київ» біля наметового містечка. Ось вони. Так, куди мені ось встановлюється? По 5 настройте. Сережа, привіт. Тут бачу наші хлопці з Донбасу, які теж знімають. Так вони окремо, не другого чоловіка. Просто так.
Не треба нас знімати. Добре, а чому ви не хочете, щоб вас знімали? Чому? Ну, тому що люди прийшли за безплатно, вирішили тут це. А я не кажу вам, до речі, нічого. Просто ви рішення, тут офіційні заходи відбуваються. Ви також ідіть, можіть квіти. А я положила вже. Я о 9 ранку положила. Так, добре. А чому ніхто з квітами не йшов? А бабуся, де ж вони були? Ну, так от бачите, зараз така велика кількість проплачених людей, це майже пенсіонери. Я не знаю, куди вони підуть. Зараз їх тут вишукують, щоб вони кудись йшли. Боже, які знайомі обличчя зараз я тут бачу. Який сором. Боже, який сором. Зараз я підійду на початок колони, подивлюся, куди зараз усіх будуть вести. Підтягується Нацгвардія. Може, Порошенко приїде, не знаю. От я вам показую картинку, така колона цих людей. Тут питають про молодь. Ну так, майже тут це люди такі похилого віку, пенсіонери. І зараз отак вони тут построїлись, і зараз їх будуть кудись вести. Так, я думаю, що це, мабуть, точно, що Порошенко приїде. Там попереду Нацгвардія підходить. Вон ще підійшла. Ось підходить до цих людей Нацгвардія. Будуть, я так розумію, їх охороняти. Ну, я вам скажу, що їх тут десь чоловік 500. Ну, не менше точно. Так, це колона людей, запроданців, які за гроші у нас в Києві виходять на всі акції. Для мене тут дуже багато знайомих облич. Я зустрічаю цих людей на багатьох проплачених акціях. Ну, є тут і молодь, але невелика кількість молоді. Зрозуміло, куди вони будуть йти. Це вихід з Шевченківського парку. Це вони не заходять, а виходять. Ось зараз до них підходить Нацгвардія.
Люди, я вже в них запитувала, що це за люди, вони нічого не відповідають, відштовхують. Зараз спробую запитати у цих людей. Можете сказати, чому ви тут стоїте зараз? На тебе подивіться. Бачите, бачите, що відповідають. Ну, люди, це люди, які вже дуже багато років виходять на ці платні акції. Це ще під час Революції Гідності їх обдзвонювали, зганяли. Люди гроші дають. Люди, тільки що на ваших очах ви бачили передачу грошей. А скільки там грошей вам тільки що дали? 200 гривень я бачила, так? Цьому чоловіку тільки що дали в руки 200 гривень. Хто може, зробіть там скрін. І він пішов. Йому дали гроші, і він пішов. Я бачила дві купюри по 100 гривень. Дала оця жінка в жовтому. Ну от тільки що в прямому ефірі відбувалась передача грошей цим людям. Восьмого марта ніяк не забудемо. Да. Тільки якщо цвіти пішли. І Тоня є. Чого ж ви так без квітів прийшли? Та нам же не дай. Так ви повинні нам, мужчин. А хто повинен був вам дати квіти? Квіти? Хто? Не роздали вам квіти? О, оце вірно. Ну, хоч одна людина згадала, що день народження Тараса Григорьовича нашого шановного. А сьогодні, так, сьогодні, правда. А чому без квітів всі прийшли сюди? Ви самі прийшли? Взагалі-то сама я прийшла. Я коли займалася раніше, то я добре знала всі стихи. Ну, вже время пройшло, немножко призабила. А чому так організовано ви всі прийшли? Чому організовано? Ну дивіться, вас стоїть колона. Я вас організовано вели. Поймите, там стояли перевірка. От ми як-то організовано і стали. І стоїмо себе так. Коли нам скажуть подати цвіточки. 500 чоловік організовано, всі просто так стоять. Дівчинка, я більше не можу говорити. У мене... Скажіть, будь ласка, а що ви робили на акціях за чистий Київ? Я вас всіх там бачила. А скажіть, будь ласка, у вас є розрішення знімати? Ні, немає. Не дали вам розрішення? Ні, не дали. І от ви мене знімаєте. Знаєте, тут сьогодні, дайте я відповім. Тут не треба мені. Я відвела кал. Зараз тут відбуваються офіційні заходи. Тут зараз знаходиться дуже велика кількість там телебачення. І всі люди зараз підпадають по... Якщо ви не хочете, щоб вас знімали, просто не приходьте на ці закиди. Знімаєте. Я маю право знімати. Все, що маю право. Угу. І ми можемо кожен заявити на вас. Давайте заявляйте, давайте. Прямо зараз пишіть заяви. Я тільки що зняла в прямому ефірі, як ви людям платили по 200 грошей. Де? Ви лично бачили? Да, да. Ні, не ви, друга жінка, платила людині, заплатила гроші. Що купили? О, на секунді, слава Богу, на секунді, да, на секунді. Та я, звісно, ми друг друга, бо я вас знімаю вже багато років. Проплачену таку масовку. Це, я так розумію, організатор цієї всієї масовки, жінка. Так. Звісно, сором і ганьба цим всім людям. Бачите їх обличчя. От чим відрізняються люди, які приходять на проплачені акції, і люди, які приходять за ідеєю? Бо ніхто з людей, які приходять за ідеєю, не приховують своє обличчя. Для кожної людини, коли підійдеш, вона каже, чому вона прийшла. Вона каже свої враження від того, що відбувається. От ці люди, бачите, ховаються від камер.
общем, бачите, стоять вони, щось ви ж очікують. Це вони стоять лицем на вихід з парку. Це парк Шевченка. Так, що в нас там? Ну, Нацгвардія по всьому периметру. Така колона, бачите? Це в цьому стрімі тут був момент, коли жінка-організатор передала чоловікові 200 гривень, і він пішов. Оце, люди, і вся підтримка нашого президента. Що таке? Що з вами сталося? Погано вам? Що сталося? Все нормально, серце чудове. О, Боже. Може, вам ліки якісь? Є, я вже положу поблизу. Бачите, тут чоловікові стало погано, молодому. А мені не одного. Бачите, пенсіонери. А у вас Карвалол є? Анапрілін? Бачите, хлопці, може швидку погукати вам, ні? Розумію, що цей хлопець молодий, він теж в цій акції. Йому тут стало погано. Бачите, до нього підходять люди з цієї, отакий молодий хлопець. Теж тут з тією масовкою. Ну, люди, я не знаю, може вам не видно, але молоді тут теж достатньо. Десь процентів 30 молоді люди, а інші в цій пенсії. Спробую підключити батарейку. Спробую, щоб стрім не виключався. Відключити.
Люди дуже схожі, що ці люди чекають, що сюди приїде Порошенко. Тому вони от так його чекають. Але я бачу, що наші активісти теж знаходяться біля пам'ятника Шевченка, і вони теж там чекають, що, мабуть, прийде президент. Ну, це в мене така думка зараз. Я не знаю, що відбувається. Тут... Ну, от наскільки я бачила, то от така постанова стоїть цим людям 200 гривень. У цьому стрімі я вже зняла це. Як одному чоловіку видали 200 гривень. Ні, опять розібрались. Ні, йдемо тільки дві. Бачите, їми керують. Ага, значить, колону 5 чоловік, зараз вони вишукуються, сказали, стати всім колону по 5 чоловік. Хлопці, якому було погано, вже він там пішов, тут кажуть, викликайте швидку. Вже він був на лавочці, вже десь його нема, але цей молодий хлопець, він теж от з цієї проплаченої масовки. На вулиці дуже сиро, десь може... 2-3 градуси, але от, дуже сиро. Не знаю, тут Нацгвардія стоїть. Добрий день, так, тут зі мною вітаються люди. Добрий день, хто приєднався. Це парк Шевченка. Сюди зранку прийшли патріоти-активісти покласти квіти до пам'ятника Шевченка. Десь, не знаю, через 2-3 години почала до парку підтягуватись така проплачена масовка наших бабушек. Це такий актив у нас в Києві, які збираються... на всі акції. Дуже знайомі мені всі ці обличчя, тому я часто їх знімаю на всіх проплачених акціях. Я їх всіх бачила на акції «За чистий Київ». Зараз всіх організовано сюди привели. Їх тут десь чоловік 500. Вони зараз стоять лицем до виходу з цього парка і вони щось очікують. Може прийде сюди Порошенко. Дуже схоже на те. І от вони будуть його тут зустрічати. Роздають їм по 200 гривень тут. Я вже це знімала. Так, почитаю. Люди не всі можуть читати. Не всі коментарі. Вибачте, я бачу. Треба фото їх. Ну, люди, я вже намагалася дуже близько до них підійти. Вони дуже агресивні. Вибивають з рук камеру. Розумієте, якщо я можу підійти, ну просто виб'ють камеру. Я ж хочу до вас ще зняти для вас цей матеріал. Бачите, як вони підозріло дивляться, що я її знімаю. Я не бачу більше тут нікого з камерами. Так, люди тут пишуть, що Порошенко тримається так, тільки на оцій продажній масовці. Оце всі ці люди, які...
люди. Знаєте, це серед цих людей я бачу і чоловіків. Які знаходяться серед цих бабушок, це може якісь спецпризначенці, вони теж в цій колоні. Я зараз покажу. Їм не подобається, що я їх тут знімаю. Ці чоловіки, вони так вдяглися, як бомжі, щоб не відрізнятися від цих бабушок, але дуже схожі вони на мусорів. Тут люди мені пишуть, щоб я в них щось запитала. Люди, я вже була серед цієї колони людей, пробувала з ними спілкуватися, і вони дуже агресивно настроєні, вони мене штовхали, вибивали з рук камеру, тому підійти вже ближче до них я не можу. Вони всі стоять тут в очікуванні, але отак от бачу, дуже далеко, біля пам'ятника Шевченка стоять, там теж стоять наші активісти, які теж очікують, що сюди, мабуть, приїде Порошенко. Цікаво, коли приїде Порошенко, що ці бабушки будуть їм кричати? Ура, ура! Люди, вибачте, я не всі коментарі бачу. Кажуть, вигукніть «Слава Україні». Добре, зараз підійду, спробую. Хлопці, «Слава Україні!» Ви відповідь почули. Відповіді не було. Thank you.
люди, хто приєднується, питають, де це парк Шевченка. Я так розумію, що сюди зараз повинен приїхати Порошенко. І от зігнали таку проплачену масовку. Я так розумію, вони будуть його зустрічати. Це вони зараз стоять на виході з парку. Люди тут мене питають, щоб я підійшла і щось питала. Люди, я вже запитувала, цей стрім іде десь годину, я вже запитувала, вони нічого не хочуть відповідати. Вони відштовхують, намагаються забрати камеру, тому я не буду до них підходити. Вони взагалі нічого не відповідають. Ніхто не знає, чому вони прийшли, відповіді немає. І одному з чоловіків, тут в цьому прямому ефірі, я якраз зняла це, йому дали 200 гривень. І він пішов. Що десь півгодини, може більше, вони тут всі стоять і чогось очікують. Тут є люди, які їми керують. Це ті самі люди, які приходять на акції «За чистий Київ», на інші такі проплачені акції. Казали, що йдуть, коли заходили до парку Шевченка, казали, що йдуть вшанувати пам'ять і покласти квіти. Але квітів нікого в них немає. Прийшли чоловіки, які їми керують. Зараз будуть давати команду. Ага. Кажуть, стали по 5. Дивіться, їх всіх виставляють. Дають команду по 5 чоловік в колону. Мінти тут серед них. Знаєте, ці мінти так смішно. Вони вдіглися, як бомжі. Але ж на мордах видно, що це мусора. Кажуть, стали красиво в колону по 5 людей. Бачите, їх отак. Зараз чоловіки їх тут всіх строять в колони. Це капюшоні мент такі. Ну мені просто смішно, як вони тут всі повдягались. Як у ними командують. Стали всі в колону, по 5 чоловік. Так. Зараз ззаду людина. Люди пишуть, як в плену. Да, дуже схоже. Ведуть як пленних. Це так.
До речі, коли їх всіх обшукували, коли вони йшли, проходили на початку парку через металошукачі, то ніхто не обурювався, їм так все це подобалось. Казали мені, не чіпляйтесь до людей, хай міліція їх обшукують, це так добре. Таке. А потім покажуть картинку по телебаченню, як Порошенка зустрічав народ України в парку Шевченка. Так ось я вам показую цих людей, проплачених людей. Бабушки-пенсіонери, ще бачу таких людей, не дуже соціально таких забезпечених людей. Видно, що це бідні люди. От зараз їх тут колонами по 5 чоловік вишукують. Чудесно, що вони будуть вигукувати, куди, коли Порошенко буде тут іти. Люди пишуть все, що я не встигла підписати цей стрім. Це парк Шевченка. Зараз тут така проплачена масовка, акція, яка, я так думаю, буде зустрічати президента України. Зігнали сюди цих людей. Їми керують люди, бабушки, всім відомі, які ходять на всі проплачені акції. Є тут і молодь, бачите, стоять молоді хлопці, молоді дівчата. Молодь є, але їх небагато, майже пенсіонери стоять. Але от мені особисто всі ці люди дуже знайомі, я вже їх бачила на багатьох проплачених акціях. О, так, зараз вони розвернулися, люди. Ага, їх розвернули в іншому напрямку. І вони всі вже йдуть до пам'ятника Шевченка. Ага, була команда розвернутися і йти назад. Ну, зараз буду йти разом з ними. Скажіть, а коли президент буде йти, що ви будете всі кричати? Нічого не будемо кричати. Слава президенту України чи що? А, хай живе Порошенко. Хай живе Порошенко буде кричати, так? Ви задоволені, що в нас такий президент? Та ви що берете? Та нічого, просто для себе. Ви задоволені, що? Не задоволена. Всі проти. Платіть гроші. Всі проти. А, заплатіть гроші? Проти негодяя Порошенка, так? Ну, а як же? Ага. Що проти Гройсмана, що проти того ПХК? Добре. Скажіть, будь ласка, а ви на цю акцію чому прийшли зараз? Прийшла пом'янути Шевченка мого. Скажіть, будь ласка, чому ви всі без квітів прийшли? Чому йдете організовано? А ми вже дали квіти. Ми там квіти ми давали. Поруч з вами йду. Оцих людей, я вже квіти поклала, оцих людей ні в кого я квітів не... Чому ви організовано зараз ідете? Ми ж не звідси йшли. Ми йшли. Понятно, так. Так, зараз, ну, така велика кількість людей цих. Ага, що це в них за прапори, зараз подивлюся. Оцей хлопець, якому було погано, він керує цими людьми. Що це? Зараз подивлюся, що це в них за флаги такі. Політична партія «Патріот». От ці люди, така величезна колона людей. Ну тут же може і наші активісти. Я вже, бачите, тут і вони підійшли до пам'ятника, тут зараз є
і патріоти, і активісти. Зараз вони всі змішалися. Я тоже сделала пятницу. Зараз всі ці люди сьогодні в активі заходять, да, привіт, заходять сюди, підходять до пам'ятника Шевченка, де стоять наші активісти. Можу, не можу зрозуміти їх місію. Люди, вибачте, не читаю коментарі, бо я бігаю, не бачу. А що за продаж? От бачите, дві акції. За гроші йдуть до Шевченка. Як? А так, як телят, бачите, ведуть? Як телят ведуть. І ні в кого квітів немає. Бачите, це вже зустрілись люди. От стоять наші активісти, от стоїть ця проплачена масовка. А можна запитати, ви сьогодні прийшли, можна по вас побачити, шанувати Шевченка, Кобзаря нашим, да. Чому у вас квітів немає? Вам не видали, да? Ні. А скільки стоїть, скажіть, будь ласка, от те, що ви сюди прийшли, скільки вам заплатили? Я за паспорт. Зараз ці проплачені бабушки підходять до пам'ятника Шевченка, де знаходяться наші активісти. А, вони проходять повз пам'ятника. Люди, дуже схоже, що вони йдуть на вихід. А, вони пройшли повз пам'ятника, йдуть в зворотньому напрямку тепер. Так, ось вони зупинились всі тут. Не можу зрозуміти. Вася, добрий день, пішли. Добрий день. Стрім, прямий ефір. Що скажете по цим людям? Дякую їм за те, що вони прийшли. Вони організовано, ні, їх, це ж організована проплачена масовка зараз. Бачите? Ну, проплачено, вони прийшли Шевченку поклонитися. Без квітів. Я, кстати, в цьому стрімі я засняла, як 200 гривень платили. Так, по 200 гривень стоїть така шана. Ой, що? Так, бачите, зараз вони отут. Ага. Вони не виходять з парку. Не виходять з парку. Вони. Василю Борець, наш патріот. Дякую, Вася. Так, от зараз вони всі отак стоять біля пам'ятника. Ага, вони не виходять. Бачите, думала, що вони вже йдуть. Ні. Так, коротше, тут теж. Питають, Людмила, у вас же все в порядку. Так, все в порядку, все добре. Все добре. Ось цим людям сказали стати неподалеку від пам'ятника. А оцей зараз я вам показую. Зараз стоять активісти, патріоти, які сюди прийшли зранку. Ось вони всі стоять, співають гімн України. Підхід до пам'ятника Шевченка зараз перегородили наші активісти. Что
Людмила. Да, да, добрий день. Бачите, ми тут всі вітаємося. Скажіть, давайте правильно я зрозуміла. Це на активі стоять, так? Які там сюди прийшли? Тут уже інші зібралися. А що це за люди? А це вже Голоша, тоді це співак і Бобу. А наші патріоти. А наші поки є, але вони поодинці тут. Ага, а ото стоїть проплачена масовка бабуша. Да, це Голомші всі люди. Добре, щоб я правильно людям тут надавала інформацію. Бо тут і Наливайченко. Оце люди Наливайченка стоять. Оце по кругу люди Наливайченка стоять. Мені не зрозуміло, що це... Скажіть, а як ви думаєте, Порошенко буде тут приїде сюди? Ні, не приїде. А навіщо тоді вони оцю масовку проплачену зігнали? Яка їх функція? Вони ж якесь себе тут, як тут кажуть, засвітити. Іва Бобу у нас співак, я бачу. З молодою дружиною. Ага. Дружина Бобу? Що? Дружина Бобу? Да, оту поплату. Наливайченко. Там же Низван, да, тоже премии эфир. От так, да, от мені теж не зрозуміло, що тут відбувається. Я от зараз в стрімі не можу навіть сама зрозуміти, що тут відбувається. Ну так і передавайте, що поки зібралися біля пам'ятника Леніна партія «Справедливість», партія «Патріот». Ага. Ой, біля Шевченка почали. «Патріот». Скажіть, а що це за партія «Патріот»? Вон пенсіонери стоять, проплачені. А оце... це всі люди Голомші прийшли. Це всі люди партія «Патріот» від Голомші. Угу. Всі, як правило, всі пенсіонери, всі накачані, випивши гарно. І я вже це зняла, я яким роздавав гроші по 200 гривень. Бані, да? Оце в стрімі цьому я не засняла. Як чоловіку віддали 200 грошей, я там з ними стояла. Ну дід там нам сказав, що 60 гривень. Угу. Їх попросили за 60, що він прийшов. Ну я просто, а оце, ну так, бачите, не зрозуміло зараз. Ми хочемо зрозуміти, що да, тут люди сьогодні відбудеться. Не можуть зрозуміти, що тут відбувається зараз. Тут не дуже зрозуміло. Всі змішалися, всі... Нам цікаво, ми знаємо, що Наливайченко був разом з Саакашвілі. Люди кажуть, що все слава Україні. Не зрозуміло, бачу нам Наливайченко. Тут пишуть, так, Наливайченко. Він давав маленьке інтерв'ю, треба було вам підійти, що він казав. Важите зараз принести? Да, да, прямо. Ні, мені просто тут стояти. Ого, 550. Так, тоді я зараз поширю ваш. Так, що відбувається, не зрозуміло. Скільки оця акція мітинг, яку вона вже закінчилася? Вона вже закінчилася, вже закінчилася. Бо я там акцію, яку вів Семенихін, то вона вже закінчилася. Ага, все, бачите, люди, я там поки стояла. Надо 11 людей. Ага, і зараз сюди підійшли, людей, які залишились. Руху наші... народних сил, ага. Є, і з визволення руху є тут люди, але дуже мало залишилося. Угу. Зараз от. Да, поширюйте там, да. Так, ось з прапорами стоять ці бабушки. Так, їх тут поставили. Слава Україні вигукнуть. Ну, я вже, до речі, вигукувала. Зараз попробую підійти. Ой, щоб не впасти, бо це ж... Пишуть, Петя поїхав на Кані, їх повезуть туди. Тоді не зрозуміло, що вони тут всі вишукались. Багато перевертів. Люди, слава Україні! Героям слава! Які герої? Тому що теж
Рота не відкривай, продажна. А це проплачені ці люди? Ну, проплачені, звісно. Так, щоб зрозуміти, що я веду стрім, можете, що тут зараз відбувається? Скажіть, будь ласка. Ну, прийшли партії, але вони не прийшли на 8-му годину, коли закликали з прапорів партійних прийти, щоб прийти і не допустити керманичів теперішньої злочинної влади. Не дати можливість покласти квіти. Але тут поліція нас не пускала, але все ж таки ми прийшли і ми тут провели мітинг, поклали квіти. А зараз поїхали до Лук'янівської, частина залишилася, а частина поїхала до Лук'янівської тюрми разом з Семенихиним. Ні, Семенихин до Левченка, якого побили. І побили сьогодні, так. Да, і кров пустили йому дуже добре. От. І то вони туди до нього поїхали після закінчення мітингу, правильно так було сказано. А інша частина людей поїхала до Лук'янівської тюрми, там де Донгадзе заарештований. Знаєте, скажіть, будь ласка, що це за люди, на вашу думку, які от? Ну, на мою думку, це всі ці бабушки, дідушки Черновецького. Угу. Просто вони перейшли з одних рук в інші руки. Як, скажіть, а яка їх мета? Як, чому повії, як повії, бачите, все, вони ховаються. Не хочуть, щоб онуки ганьбили, онуки їх. А чому їх зігнали сюди? Яка їх функція? А партії хочуть, щоб за них проголосували. Тому вони роблять масовку, що їхні партії є масовими, вони патріотичні, вони люблять... А це партія патріотів зігнала, Шевченка? Так? Ні. А яка партія? А, і патріота, справедливість, Наливайченка, да. Навіть є там два конгреси українських націоналістів, один жидівський, а інший український, то вони не можуть поділити корону між собою. Ну, от вони розділилися, так як і рух колись розділявся. Є народний рух, ну, от це наша стара віра. От. Вони тут зранку були, трошки спізнились, але були зранку. А всі ці потім прийшли. Можливо, вони хочуть об'єднатися в один блок і виступати. Куча тут був, я бачив його. Я йому сказав, а чого ви не прийшли? Так, люди тут багато. Я поняла, це проплачена масовка усіх партій, так? Так, це партія проплачена патріон. Масовка. Ви знаєте, ні, та я, люди, я вже їх знімала і в цьому стрімі. Я вас розумію. Є, як їм я давали 200 гривень. Я навіть це засняла. Да, добре, їм платили гроші. А що у вас за підійдіть? Це зараз просто тут морди. Дивіться, як морди відвертають. Дивіться, як ці проплачені відвертають гроші. Бабушки Черновецького. Ага. Ну, більше стали платити чи менше? А чого нам платити? Ми прийшли. Я прийшов до нашого мужя. Ми прийшли. А чому без квітів прийшли? Чому без квітів? Там собирали. Ми вже положили квіти, не стрігли. І чому ви там отримали? Не ні, що ми отримали? Що ти цепляєшся? А з якої це ви партії? А ну програму партії розкажіть. А ну хай ця жіночка програму партії розкаже. А ну розкажи. А да пошов ти. Ну, та пошов ти. Програми партії не знаю. Ну, за гроші. За гроші. Да, організатори сказали, що за 200 не платить, по 150 заплатить. А коли розганяли наметове містечко під Верховною Радою, такі ж самі бабушки прийшли. За чистий Київ. Одна... Це була акція за чистий Київ. Так, коли зачищали. Мусора прийшли, бабушки прибиральниці мусору прийшли. Так одна жіночка сказала, щоб у ваших онуків не було дітей. Продажний А чого ви чіпляєтесь до людей? Ваші слова. Тут запитують, запитайте, чи в них прапори червоним до верху. Червоним? Ой, жовтим. Я не отримував нічого. Ну, а ви отримали, так фотографіруйте, підкажете. Тут запитують, хто лідер цієї партії. Добре таке запитання. Ні, на кшталт того, що прапори перевернуті. Державний прапор синьо-жовтий. Синьо-жовтий. А це був введений за Скоропадського цей прапор, а УНР був навпаки.
Скажіть, які лідери? Тому мені не суть важливо. Які лідери цієї партії? Україну продає. Не знаю. Патріот не знаю. Люди, скажіть, хто очолює цю партію, від якої ви прийшли? Партія «Патріот», хто її очолює? А ти, навірно. Ну дивіться, ви прийшли з прапорами політична партія «Патріот». Я вам задаю нормальне питання, хто її очолює? Да, може, будемо голосувати? Ну я тут... Ми тебе нічого не питаємо. Ні, ми хочемо голосувати за «Патріот України». Ми хочемо голосувати за вашу партію, жіночки. А ми за вашу хочемо голосувати. Яка ваша партія? У мене ще нема партії. У мене громадська організація. Ми за Гонзаря. Ми прийшли до Гонзаря. А за яку? Тут люди пишуть, що Наливайченко. Ну вони не знають. Ну, люди пишуть, що Наливайченко. Дурку кричають, дурку. Раніше ходили до Леніна. Це Наливайченко? Ну хтось написав, я не знаю. Зараз я спитаю, він прапор тримає. Да, спитайте, давайте разом підійдемо разом. Да. Зрозуміло, чесно кажучи, що тут зараз відбувається. Якісь різні люди. Бо бабушки не кажуть. Да. Хто партія, кому, хто очолює цю партію? Патріот. Патріот. Це нова партія. Дивіться, ви тримаєте прапор. Ні, ми питаємо, хто очолює. Ми теж за трудовий народ. Ви тримаєте партія «Патріот». Хто її очолює? Ну, нормальне ж питання, якщо ви тримаєте прапор. Ну, от у вас же щось є таке. Хто? От ви тримаєте прапор. Скажіть, будь ласка, хто очолює? Я спитаю, хто очолює. Там написано «Партія Патріот». Не знаєте. Просто дали прапор потримати. Скажіть, хто може сказати? Це люди патріоти вийшли. Ми патріоти. Та йо-моє. Так тут написано «Партія». Дайте я зніму, що написано на прапор. Ми Порошенко. Написано «Партія Патріот». І ніхто не знає, хто очолює цю партію. Ніхто. Ідемо ще будемо запитувати, хто очолює цю партію. Вибачте, хочемо знати, хто очолює партію. Це ж нормальне, люди, питання. Може, ми за нього голосувати? Люди, ви тримаєте зараз прапори «Партія Патріот». Скажіть, будь ласка, хто очолює цю партію? Це ж нормальне питання. А? Може, ми будемо голосувати на вибори? Ну, добре, скільки коштує, щоб тримати оце прапор? Ой, чия це партія? Вооружених сил України. Партія Вооружених сил України. А хто очолює присвій? Ну, Батьківщина. Анекдот. Батьківщина очолює? Да. Та у Батьківщини своя партія. Люди, не смішіть. Не смішіть, будь ласка. Ну, не смішіть і не позорте. Ну, не позорте стоїть. Батьківщина. Хто старший, скажіть. Ну. Ну, мені просто цікаво, прийшли нормальне питання, патріотична хто партія там прийшла підтримати, так сказати, Тараса Григоровича Шевченка, щоб він ще не вмер. Уже слава Богу. Ну. Шевченко не вмер. Щоб не вмер, слово його не вмерло. Ісус Христос, слово було у Бога і слово було Бог. На, уявіть собі, він матеріалізувався в тіло людське. Давайте підійдемо до молодого хлопця. Коли Шевченко в серці, то він матеріалізується в вашому серці. Йдемте зі мною до молодого хлопця спитаємо. Може він, можна вас запитати? От ви молодого віку. Скажіть, будь ласка, ви тримаєте в руках прапор політичної партії «Патріот». Скажіть, будь ласка, хто очолює цю партію? Ну, ми хочемо знати. Наливайченко. А, добре. Наливайченко. Добре. А справедливість? Без понятия. Ага. Як знімаємо, люди, як є? Як є, так і знімаємо. Ні, показуємо, може, показуємо все, що відбувається. Дякую. Але масовка проплачена 100%, яка зараз тут стоїть з цими прапорами. Підемо спитати. Ідемте. А може не наливайте. Слушайте, може не Наливайченко. Може, воно Наливайченко сказали. Какая прелесть, Наливайченко. А ви тільки дізналися, да? Так ви тільки дізналися. Люди, тут дурдом, чесно вам скажу. Сумасшедший дом. Це Каплін. Це трудовий народ, це Каплін. Ідемо до справедливості, спитаємо. Справедливість, да, йдемо? Так, де у нас тут справедливість партії? А, вони вже, бачите, підійшли. Та ми можемо зайти. Політична партія по справедливість. Жіночка, можна ми так пройдемо? А тоді ви станете. Так там погано, ось сюди лучше. Давайте так. Тут один уже тут не впаде. Давай сюди, я вже тримаю. Так, тримайте, бо зараз всі попадають. Давай, опа. Так, ось ці люди, молода людина, давайте. А, так. Запитуйте, хлопці. Вибачте, що це за партія, да, і хто очолює? Партія від Наливайченка? Рух, як?
Справедливість. А, рух справедливість? Справедливість, це від Наливайченка? А як це рух? Подождіть, а як це може? І партія «Патріот» Наливайченка, і всі від Наливайченка тут? Подождіть, а як це можна? І справедливість? Я не можу зрозуміти. Не може дві партії бути Наливайченка. А може це їм так сказали казати? Не знаю. Може вони потім утворять блок? А це справедливість також Наливайченка? Ну от ми запитуємо, ми не знаємо. Справедливість Наливайченка, ось сказали. Ми ходили, питали «Патріот України», теж Наливайченка. Ну, а кажуть, що запитайте Наливайченка, він біля пам'ятника. А українських націоналістів теж не пройдемо. А, он він стоїть, Наливайченко. Бачите, так. Бачите, он, я його бачу, стоїть тут недалеко. Він тут стоїть. Ні, я не побачив. Ось я бачу, він в кепочці стоїть. Тут люди дійсно злились разом. Є, побачив. Ну, просто так дуже він от повернувся дуже гарно. Ви можете його показати. Що ви кажете, «Патріот»? Добрий день. Фотографую ото партію «Патріот». Та Голом, заступник генерального прокурора колишній, дають по 150 гривень. Я вже все це в ефірі засняла, яким давали 200. Сказали Наливайченка партія. Ні, ото Патріот. Тут... Ні, то «Патріот», ну там же ж написано. Де Наливайченко, Наливайченко перед тобою. Вони нам збрехали. Значить, брехали, ну неправду сказали. Ми підійшли до них і спитали, від кого це партія «Патріот». А він нам каже, від Наливайченка. Я ось Наливайченко. Все, він збрехав. Люди, треба сказати, вибачайте за дискредитацію, бо от знімаємо, як є, збрехали. Спустився? Ні, так видніше. А от, що за чоловік у картузі? З бородою. Ні, не бачите. Червоний шарф. Бачу. Знайоме обличчя, це, по-моєму, депутат. Щось знайоме обличчя, я не можу згадати, де ж я його бачу. Це депутат, по-моєму. Дідушка Ленін прийшов. Не стізнилися, але вибачаюсь, лежать в мавзолеї, з Москви приїхати, це дуже складно. Люди, вибачте, бо тут всі злились, не зрозуміло, хто від якої партії. Виступав. Коли? Сьогодні на 8 же годин було сказано приїжджати. Я оце хочу спитати у Наливайченка, чому вони приїхали, патріоти, не підтримати побитих патріотів біля Верховної Ради? Ну давайте спитаємо, давайте разом. А вже почався. День народження нашого пророка, збиратися біля цього величного пам'ятника. Наливайченко, вони об'єднуються, бачите, змовчали. Вони поруч стоять. Я думаю, що нас охорона просто не підпустить туди. Я з мовчаном розмовляв, коли було менше людей. На захист великого, але пригнобленого. Давайте я тому чоловікові не подав. На захист його мови. Я не знаю, хто він зараз на нас дивиться. В картузі я бачу. Ні, без картузу. Я бачу. Без картузу. А де Наливайченка? Без картузу. І сьогодні його забутні слова. Ведуть у бій оборонців нашої вітчизни. Питають, де Семенихін. Поїхав до Левченка. Побили Левченка, сьогодні побили. Він там забудови курірував в Шевченківському районі. Його побили, розбили йому голову дуже сильно. Він десь в лікарні був. Ми йшли до нього, йшли. Але потім позвонив Семенихін йому. І ми біля буквально університету повернулись назад сюди. До Шевченка. От. А потім він сказав, що після мітингу ми поїдемо до Левченка, а інша частина поїхала до Донгази. Черкаського земляства Шевченків край. Асоціація Бобула взяли вже, бачите? Вже і Бобул буде національний спілки письменників. А ось ж Голом, ще бачите? Знімайте. А ось він зліва, біля дівчини. Оце Голом. Які собі волоси? Чи які? Ну ось, пострижено. А ми спитаємо, навіщо він цю проплачену масовку приймав? Давайте. Так, тримайте мене, щоб я не впав. Пропоную наш захід. Розпочати піснею на слова Тараса Григоровича. Зараз пісня буде, почекайте. Пісня, так. Да. Це ми зараз підходимо до Голомши. А як він виглядає, покажіть. Ось він на мою спину. А, оце Голомша. А він від кого це Голомша? Так треба спитати. Бо вижена з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на волі, на козацькій
твоїй долі, яка буде, така й буде, жигола, той гола. Та ж ніхто ж не докучає і не розважає, чого болить і не болить, ніхто й не спитає. Чого болить і не болить, ніхто й не спитає. У двох кажуть і плакати, мов легше не наче, не втирай, легше плакать, як ніхто не бачить, не потирай, а потім вже ви скажете, чи я скажу, що я питав у членів партії, які тримали прапори, і ніхто не відповів. Це люди Голомша, які очолює партію «Патріот». Так? Партію «Патріот» ви очолюєте, правильно? Так. Оженись на волі, волі. Прапори цієї партії тримає проплачена масовка бабуш. Гарно співають. Я думаю, що ми сьогодні цей козацький дух сьогодні тут ще поспіваємо і козацьких пісень пізніше. Пане Галош, поки не співають. Я так зрозумів, пан Мовчан. Ви і Наливайченко, ви прийшли сюди показати, що ви об'єднаєтесь і підете на вибори спільно в трьох. Бо більше нікого немає. Справа в тому, що... Спільно один. Справа в тому, що ми приходили, на нового року були, приходили без будь-яких політичних мотивацій, приходили пошанувати нашого генія і показати, що ми не тільки можемо там відзначатись у агресивних якихось заходах, що ми можемо консультуватись як політична нація, яку Шевченко єднав і єднає своїми віршами, своєю поезією і своєю філософією. Люди питають, який головний тезис вашої партії? Головний тезис нашої партії, наша ідеологія – це людина в Україні. Ми воювали віками за незалежну соборну Україну, але сьогодні природний ресурс, державний ресурс не працює на українця. І українець сьогодні повинен відчути, об'єднавшись, правду, відчути захист і відчути заможність. Це наше гасло, це і людина в Україні. Скажіть, а чому з вашими прапорами стоять проплачені бабушки там? Немає? Я не хочу, щоб ми... Це не є захід, який символізує якусь політичну акцію. Сьогодні є пошанування Шевченка, і всі, хто приходить, вони приходять без політичної мотивації. Ні, дивіться, ми коли побачили патріотів України, почали запитувати у людей, які тримали прапори, до якої партії ви належите і хто очолює її. Вони нам говорили, що очолює Наливайченко. І ми не знали, що це ви очолюєте патріот України. Тут дійсно є дві політичні сили. Це політична сила на справедливість Наливайченка. А ми перебуваємо у меморандумі з Наливайченком. Люди спільно об'єднані, наші діти тримають прапори. Ні, ну, зрозуміло, але погодьтеся, якщо у свободі все спитати, до якої ти партії належиш, хто ти, хто у тебе лідер, то вони чітко зразу скажуть, Олег Тягнебок, правильно? Скажіть, а чому ви сьогодні прийшли на 8 годину, коли тут було багато всяких партій, людей, патріотів? Ми маємо свою традицію. Приходили сюди на першу годину, це вища не було. Ні, це дуже добре, але дивіться, коли для Верховної Ради і розігнали на Мехове містечко багато постраждалих, засоби масової інформації говорять про те, що побили поліціянтів, але не говорять, що побили саме людей без захисту. І ви, як ви кажете, що у вас на першому плані людина, то ви не відгукнулися своїм серцем, виходить, і не привели свою партію саме на 8 годину, щоб люди побачили, що нас багато. Ви помиляєтесь. Справа в тому, що політична партія «Патріот» одна із перших чинила відповідну заяву до нашого суспільства,
за людей, і засудила дії влади про незаконну зачистку, на наш погляд, яка відбулася. Сьогодні нас ніхто із людей, які збирались, не запрошував. Вони говорили, що партії тут не потрібно. Сказали про те, що тут партії не потрібно. Тому ми отримали інформацію з соцмереж, чув звернення, і так, як завжди, ми збираємось на 20. Я вас розумів, я мав на увазі, що можна було просто прийти як громадяни, як члени партії. Вибачте, дуже важливо. Справа в тому, що ми вважаємо, що, вибачте, плюндрувати ім'я Шевченка на свою користь, піаритись, навіть демократам не дозволено. Тому сюди треба йти не для того, щоб висловлювати якісь ворожі думки в день його народження. І люди це засуджують. Ми минулого року, коли приходили сюди і коли виступали з політичними гаслами, люди тут же виступали, що тут політика. І ми поділяємо таку думку, що тут повинна звучати поезія Шевченка, тут повинна звучати наша духовна культура і духовне єднання. Воно не повинно бути політизоване. І ті, хто не мають свого авторитету, обов'язково прийдуть до того, щоб, крикнувши там «Геть я ганьба», опертись на Шевченка. Тут можна говорити і зараз. Все, що хто думає, і ми говоримо, ми не одобрюємо тої політики, яка є антинародною, ми не одобрюємо ту політику, яка є антилюдською. Ви Порошенка не підтримуєте, його політику, так? Безперечно, що ми не підтримуємо політику ні Порошенка, ні влади, оскільки сьогодні все, що робиться, воно все робиться насупротив народу. І ми вважаємо, що ми повинні об'єднатися заради того, щоб весь наш багатющий природний ресурс запрацював на Україні. І цього ми політичним інструментом. Ну, дуже добре, але все ж таки в єднанні, так як Шевченко писав, а Шевченко був великим революціонером, тому, розумієте, якраз революціонери прийшли до революціонерів. Так от справа до революціонера. Що тут... Я наголошую, що тут може звучати і критика влади, тут може звучати думка кожного, але виходячи із того, що ми знаходимося під пам'ятником Шевченка, виходячи з того, який душевний фундамент і демократичний він закладав. Коли він до сокири закликав до сокири. Тут глядачі питають, ви сказали, що це не політична сьогодні акція, це вшанування пам'яті Шевченка. Скажіть, а чому тоді тут ваші прапори? А тому що тут прийшла ціла політична сила, і не одна. Тут є Народний рух, тут є Конгрес українських націоналістів, тут є, я знаю, що є члени партії на УНСО, ми з ними також маємо відповідні меморандуми. Ні, вона УНСО прийшла на 8 годину. Вони були, і частина зараз є тут. Ну, прапорів їхніх я не бачу. Це не вона УНСО. Може, прапорів немає. На УНСО тут не було. Це Конгрес українських націоналістів, який поділений на дві партії. Так само вона УНСО також має зараз дві частини, які підтримують рух Саакашвілі, які підтримує загальні національні ідеї. Ми вашу думку, думка зрозуміла, по-моєму, так? Ми вважаємо, що товариство, яке вийшло, ми ж вийшли були з рухом Саакашвілі на самому початку і справедливістю. Але коли наші колеги спробували довести до відому не тих недосвідчених молодих політиків, які почали говорити про антикорупційний суд, про інші речі, які не турбують сьогодні людину в Україні. Коли ми вирішили вчинити свою заяву, яка говорила, що прокрались, що не туди ведете, нас туди не запустили, ми розвернулися. Охорона, я так. Як ми можемо їх оцінювати послідовністю? Друге, ми вважаємо, що якби було дійсне єднання, не єднання там одної особистості, і не єднання, аля, давайте я буду прем'єром. Тут я, наприклад, не чу себе думкою і не прагну стати президентом і прем'єром. Ми прагнемо об'єднатися заради майбутнього нашого суспільства, наших людей і розбудови нашої держави. Люди, які державники, які в цьому житті достатньо з'їли і каші, і вибачте, баланди, щоб сьогодні
не стояти під дурними гаслами, а щоб все об'єднувати дійсно заради. Якось питати, там зараз стоять бабусі, я піду з ними, пенсіонери, вони стоять з прапорами. Це ваша політична сила? Я не знаю. Отам. Оці люди, які стоять з ними прапорами, це політична сила, так? Сила поток. Так. Які вас охороняє разом з вами. Я голова Деснянського осередку, міста Києва. Просто запитую, оці люди, які стоять з програми, політичні сили? Київська організація. Добре, ну ви все почули. Ні, ну ми почуваємо. Це їхня така думка. Йдемо. Так, ось стоять люди з прапорами «Патріот». Це йде прямий ефір. Як його там звати ще раз, того, що ми спілкувалися? Голомшей. Голомшей, так? А я був, я здивований, народний депутат Верховної Ради Луценко. Він заступник. Луценко, чуєте, Луценко, це його партія, заступник Голомшей. Народний депутат Верховної Ради. Виведіть його з свого продажник. Тут це привів цю партію. Так, питають, що тут можна я зніму. Луценко, можете Луценко мені потримати прапор, щоб я зараз засняла, що там написано? Просто потримайте. Так, політична партія «Патріот». Бачите, така політична. Питають, як знайти, щоб подивитися в Фейсбуці. Людмила Сівухіна. Людмила Сівухіна. Почув, так. Людмила тобі вірненько притягнемо, о Україно, олюбленько, зараз. Я шокований. Депутат Верховної Ради Луценко Ігор. Це моя партія, я заступником Голомшого, цієї партії привіз. Люди, тут зараз, чесно, нічого не розбереш, але я думаю, що ви все, ми тут нічого не розуміємо, що відбувається, так? Люди, а йдемте, зараз, що я хочу. Ми тільки що з вами слухали Голомшу, так, який казав про свою партію. А от стоять люди з його прапорами. Давай ще раз підійдемо, чи ну, знають, давайте, чи давайте, знають. Давайте. Оце політична сила. Так, до що чоловіка? Вони зараз нам скажуть? Тримайте, бо... Так, так, ми не завжди ефір зараз прирвав. Зараз вони поспівають. Ні, зараз співаємо. Високий горами ласка, а ви хто керівник вашої партії, політична партія «Патріот»? Ну ви ж з прапором стоїте. Ні, просто цікаво. Хоча б район. Ні-ні-ні, хто головний керівник вашої партії? Так, я зрозумів, що Микола. Люди, ви стоїте політичної партії. Ми тільки що з ним спілкувалися. Ви знаєте, хто керівник цієї партії? Політична партія «Патріот»? Особисто не знаю. Ви стоїте з прапором і не знаєте, хто керує партією? Я знаю, не... тільки знайомих, хто мені це доручив. Доручив потримати прапор, так? Так, люди стоять з прапорами, політична партія. Ви з цієї партії? Ми вже поспілкувалися з керівником, тільки що ми вже знаємо, як прізвище. А тепер ми хочемо спитати у людей, які тримають ці прапори. Скажіть, будь ласка, чи так? Скажіть, будь ласка, хто є керівником вашої партії? А районний? Ні, ні, навіщо нам організація? Бачите, людки стоять, йдемо. А районні? Да, вони взагалі не знають, покажуть, їх пригласили. Слушайте, ви кажете, вас пригласили. А хто вас пригласив потримати тут прапори? Організатори вас просто сюди попросили, щоб ви постояли і потримали прапори, так? Звісно. Скільки вам гроші? А вам гроші за це пропонували? Ні. Просто так підтримати. І ви сюди прийшли в вихідний день просто так потримати прапор. Ви знаєте навіть, що це за партія, хто очолює цю партію? Ні, патріот. А хто її очолює? Які ви мої цієї партії? За що взагалі ви сюди прийшли? Ви знаєте. День рождення Шевченка взагалі. Так, ну ми, так. Ні, ну...
Ну, от, просто що не знають районної організації, це та політична хтось запросив, сила. Мабуть, районний керівник, правильно? Да він же все сказав. А ви не знаєте, хто. Ну, от, люди, робіть висновки самі, що це за партія. А, це ми вже з вами спілкуватися. А ви від кого? Я сама від себе, громадянка України, активістка, активістка Києва. Просто активістка. Я не від кого. Я просто небайдужа людина. Все. А от давайте, давайте підійдемо. Давайте. Сміховий. Коженка. А, так, Коженка Коричневе. А хто вона така? Організатор? Ні, це він, він. Він нас приглашають люди сюди. Це жінка, яка приглашає, запрошує вас на ці акції. Не жінка. Ну добре, добре. А жінка? Ні. Чоловік. От мужчина стоїть в Коженці. Ну ви бачите, да, його? От той, що от знімає. Це людина, яка запросила вас. Він стоїть, ось, за жінка. А, за жінка. Давайте, давайте. Там свої навіщо. Здравствуйте. Ми, нам сказали, що ви керівник. Я не керівник. Просто люди, ми питаємо, ні, хто чоловік. Не партії керівник. Керівник чого? А керівник можна району. Я? Можна я спрошу? Просто ми, керівник, дивіться, ми просто підходимо до людей, які тримають оці прапори, політична партія «Патріот». І запрошуємо, спитаємо у людей, хто очолює цю партію. Люди кажуть, вони не знають. Ми кажемо, чому ви сюди прийшли, знаю. А людина нам каже, нам просто зателефонували і попросили прийти. І вказала на вас, що ні, ви... Я не керівник, ви що-то ну, покупали. Тільки що на вас людина казала, що ні, саме ні, ви... Перепутали, я не керівник, я прийшов з чоловіком посмотрити. Да, зараз... Вибач, ми зараз будемо уточняти. Він не керівник. Покажіть нам ту, ще раз ту людину. Бо може, ще раз покажіть ту людину. Ми до нього підійшли, він каже, що це не він. Хто вас сюди запросив? Ну, керівник, от ти людей запросив. Це поруч з ним жінка в шубі стоїть, так? Ні, ми вже з ним розмовляємо. Ну, от воротник Мєхову. Ми до нього підходили, він казав, що він нічого не знає, я розумію. З таким цим біликим. Ага, коротше, всі направляють, понятно, один до одного, всі кажуть, що вони... Ми хочемо з вами поспілкуватися, кажуть, що ви керівник. Ні, я знайшли. Люди кажуть, що саме ви запросили сюди прийти потримати прапори. Сказали, що ви... Ви всі не при чому, понятно? Це ж всі прихильники. Ага, при кого? Ну, прихильники, ну, той же ж є... А ви хоч знаєте, бо ніхто не знає, до речі, хто керує, керівник цієї партії. Ви хоч знаєте? Знаю, хто? О, ви знаєте. Так. Ну так, а київської організації хто керівник? Я з Києва сам. Я, наприклад, звернувся до нього, хотів би з ним поговорити. Поговорити з тим, що я не зустрінуся, а з київським керівником партії. Скажіть, можу а чого ніхто з тих людей, які тримають правари, навіть не знають, хто очолює цю партію? Вони кажуть, що... Ну добре, стісняються, ладно. Ні. А район? Хочете списати, хто я така і чому знімаю? Небайдужа киянка Людмила Сівухіна, прямий ефір, Фейсбук. Можете зайти подивитися. А ви не дадите мені вашу візитку? Я ж вам казала, в мене візитки, я тримаю стрім. Я вам кажу, Людмила Сівухіна, так? Можете записати. Зараз в мене в руках візиток немає, в мене в руках камера. Людмила Сівухіна, зайдіть, побачите в Фейсбуці. А як з вами зв'язатися, якщо є якісь проблеми? Напишіть, будь ласка. Ось, а навіщо вам зв'язатися, вибачте? Ну, у мене є свої питання, які я могла би звернути. Можете в приват написати, запитати? Ну, можете прямо зараз запитати ці питання в прямому ефірі, я вам відповів. Немає. Знаєте, в мене від цих людей, які тут стоять, немає зовсім... Немає чого приховувати. Я можу вам все відповісти. Можете запитати. Скажіть, будь ласка, от ви знімаєте свої інтерв'ю. Люди бачили, а потім ви опубліковуєте, чи ви якусь ведете політику, пропаганду, чи розказуєте. Добре, людям, добре. Зараз я розкажу. Я, це прямий ефір, йде Фейсбук. Просто сторінка в Фейсбуці. Я показую людям, нашим громадянам, те, що не показує, що вони не бачать по телебаченню. Вони не бачать, наші телевізійні канали нічого не показують правильно, людям. Телевізійні канали ніколи в житті не приїдуть. От тому я людям показую те, що вони не побачать по телебаченню, отак, як воно є. І все. І все. Хтось повинен виконувати і цю місію народних журналістів. Розумієте? Тобто наші... народний журналіст. Ну, скажімо так, можна так. Бо наші телевізійні канали, вони працюють, вони працюють на замовлення. Вони знімають, потім дають своїм редакторам, там все вирізають, а я показую людям, як воно є. От і все. Тому ми спілкуваємося. Як воно є, я вас запитую. Від кого? Хто керівник? Ніхто нічого не знає. От і все. От яка моя місія. Вам вже сказали, хто керівник. А? Вам вже сказали.
Ні, ви питаєте людей, а потім ви ще не тільки просто питаєте, наскільки мені так, я зрозумів. Чому люди прийшли, так, чому вони тут? Чому вони прийшли, яка в них мета, яка в них цель, або тому, що вони, як вони сьогодні зрозуміють то, що відбувається у нас на Україні. Люди, отак як мені оце відповідали тут сьогодні в ефірі, отак люди зрозуміють. Я підходила до людей, питала, чому ви йдете, чому вас ведуть організовано. Люди відповідали. А мені здається, що наша політика, яка сьогодні є, наше телевидіння, телебачення або журналісти, вони не розповідають людям ту правду, яка вони потрібно знати. А це ви кажете про телебачення? Так. Ну так я тому тут і стою, щоб показувати людям цю правду, я тому і знімаю. Мало того, до нас вкривають ті законодавства, які ми маємо. Тобто ми сьогодні з вами не маємо той об'єктивної оцінки, яка треба була б у нас. Тобто ми не можемо... Я вам вже відпила. Я саме з цією цілею тут стою, щоб показувати людям об'єктивно те, що відбувається. Хтось повинен це показувати, розумієте? Я ж вам відповідав. Вже є ж запитання якісь. Я ви на ваш рівень. Так, будь ласка, можете подивитися цей ефір. Будь ласка, будь ласка. Отак, як є, все там записано в прямому ефірі. Ви себе побачите. Ви зараз взагалі в прямому ефірі. Ви що, не розумієте, що ви зараз в прямому ефірі? Ні? Ну добре, добре, поспілкувалися. Так, з організаторами. Я от говорив, я вас спрашиваю. Знаєш, я думаю, це зараз ця жінка підійшла до цього керівника, який збирає тут людей. Ні, ми з мужчиною поговорили. Хто ж районний керівник? Партії патріотів. Знаєте, що я думаю? Цікаво, я хотів би поговорити. Я думаю, що ми вже достатньо зняли, щоб наші глядачі зрозуміли взагалі, що тут відбувається. Але просто дивує, що Наливайченко, Мовчан, хто там забув ще, Народний рух очолює зараз, не знаю, що вони от займаються такими от, ну як би це сказати, опирають, краще менше, але щоб воно було порядочне і нормальне. А якщо просто такими робити старими цими засобами, як ви знову прийшли, тут люди запитують, чи стати вигідні України. Глядачі питають у мене до тебе питання ще таке. А ти збираєшся в дальнішому представляти свою кандидатуру? Ні, Боже упаси, я хочу відповісти. Я не збираюся йти в політику, мені це зовсім не потрібно. Я жінка віці, мені це не треба. Ні, хай йде молодь, я вам скажу так. Політику повинні йти нові люди. Нові люди. І це повинна бути молодь, бо їх майбутнє. От і все. Я не збираюся. Тобто ви не хочете? Ні, воно мені не треба. Чесно, воно мені не треба. Я не являюсь членом зовсім ніякої партії, ніколи не була і не буду. І в політику я не збираюся. Геройство! Бачите? І ці люди теж задають нам запитання, і ми відповідаємо. Українська громадська організація, Українська альтернатива. Про гімн? Хочете, щоб я про гімн запитала? Та знаю, ну зараз запитаю, чи вона знає гімн. Люди, запитаю. Вибачте, ну тут люди вже по п'ятому разу питають. Ви гімн знаєте? Ні. В Україні. Ну, люди запитують, глядачі прямо у вас особисто. Ви гімн України знаєте? Ми спілкуємося, ви не перебиваєте. Да? Ну, люди запитують, так я запитую. Це ж ефір. Я відповідаю на запитання. Все, ця жінка відповіла, що знає. Все. Наших лідерів, то Тараса. Запрошую. Ой, так, зараз люди біля пам'ятного Шевченка, проходить така акція, тут дві партії, Патріот України і партія Справедливість. От, такі дві партії зараз проводять цю акцію.
такое зробили. Ну, я, да. Там вона одіється, колонка. Так, добре, не активно. Добрий день. Прогрес український. Я вам розказую. Прогрес український. Ми залишаємося, я запрошую всіх залишитися тут біля підніжжя самого пам'ятника, щоб нас не видно, і хто виступає. Запрошую до слова організатора, ініціатора, багаторічного лідера Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Толуа Мовчана. Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, тут за свого життя щороку починаючи 61-го ми вбиралися в одну ніч, іншому, 10-му. Пояснюю. Хочу сказати, що повод молитися. Ага, люди, хто приєднався до стріму, це відбувається в парку Шевченка. Сьогодні зранку тут збиралися наші активісти, патріоти, рух нових сил, Семенихін. Тут були бійці АТО. Потім вони пішли, сюди прийшли інші люди, це дві політичні якісь партії, Патріот України і Солідарність. Ну, люди, які тримають ці прапори, патріот України, це пропачена масовка наша київська. Ну, так ми вже розмовляли з Голомшою, з їхнім керівником. Ну, це таке. Люди пишуть, що чи не прийде Порошенко. Люди, мабуть, не прийде. От було таке відчуття, був такий момент, коли всі очікували, що буде Порошенко. Але щось, може, не склалося, і він сюди не прийшов. Так, хто керує цими партіями, господі, якісь, чесно, зараз ще раз запитаю, я Голомша. Я, вибачте, це стрім, знову запитання, хто керує цими партіями, Голомша? Голомша, патріот України. Ну так, а то Наливайченко, да, Солідарність? Наливайченко, да, справедливість. Справедливість, не Солідарність, так, справедливість. Так, справедливість Наливайченко, Лех Валенца, і Голомша, патріот України, так. Да. І є Мовчан, який підтримує Товариство української мови, а також Народний рух України, я не знаю, хто зараз очолює, можете ось питати у цього чоловіка, так, може він цей стрім продовжується. Ви можете підтримати, що прапори, ну, підтвердити, що прапори політичної партії тримає проплачена масовка? Ну, я можу так сказати. Це люди не партійні, а проплачені чи не проплачені, я не бачив, як їм сплачували, але на відповіді, нормальні відповіді, хто ваш керівник вашої партії, вони не дають чіткої відповіді. Вони або говорять без коментів, або ми не знаємо, і так далі. Хто керівник київської організації, вони не знають. Хто керівник районної організації, яку вони повинні б знати. Тоді виникає питання, значить, це не є члени партії. Це так, як той чоловік сказав, якого ви знімали, що мене попросили, я прийшов. Коли ви спитали, а вам за це заплатили, він, ну, не дав відповіді, правильно? Ну, навіщо йому говорити? Ну, добре, добре. Це, знаєте, щоб ще якась була думка. Це моя думка. Я дуже багатьох цих людей бачила на акції «За чистий Київ». Так. Зараз я ось говорю, що у нас Юлія Кіпітельман іде на першому місці, і вона ховається за прізвищем свого чоловіка. Да? Тепер це я блогеру Готману, да, Дімі,
От, нормально ставлюсь до нього, от, і він і воював, і так далі. Но я просто говорю про те, що ми хочемо змін, ми хочемо нових людей, а у нас на перших позиціях ті, хто були. Вона ховається прізвищем чоловік, Петро ховається за прізвищем жінки, він Вайсман, да? От. Бойко ховається не знаю за ким, він там Фельдман чи ще хто. Один чесний єврей Рабінович, який не ховається і каже, я Рабінович, ребята, а ті ховаються. Можна ставитись по-різному до них. От. А от виходить, що вибори у нас будуть без виборів. Коли я піднімаю це питання, то чоловік там говорить образливі слова. Це я вважаю неправильно. В чому образливі слова? В правді? Ну, от спитайте мені. Дякую. Я, люди, не знаю, чи цікаво вам вже дивитися. Я просто думаю, що буду завершувати стрім, так? Чи не дуже цікаво зараз? Ну, не цікаво, тому що дійсно воно виглядає проплаченою, як бабушки Черновецького ви знімали, правильно? Бабушки Черновецького. Так, це вони ж є. Ну, ні, ну ми не можемо сказати, що це вони саме, конкретно Черновецького. Я бачила цих людей за Чистий Київ, багато з них вже... За Чистий Київ ви тоді знімали, так. Коли побили. Просто знімаю ці акції, я знаю цих людей. Зараз вони прийшли, Голомша, да, господі, ви зараз... Голомша. Да. Зараз вони стоять вже за Голомшу, не за Чистий Київ, а за Голомшу. Ні, ну... Я не знаю, хто такий Голомша. По-моєму, він був чи в міліції, чи в прокуратурі. І ми ж не можемо. Він прийшов на свій мітинг, а ми у нього розпитуємо, хто ти такий, правильно? Добре, люди, дякую всім. Ось що... колишній депутат так. Є. Ні, чесно, не хочу з депутатами. Я депутат. Не хочу з ними вже спілкуватись, вони там свої річовки будуть колишній казати. Депутат. Люди, дякуємо, що знає. Були зі мною. Ні, я не хочу вже нікого питати, чесно. Люди, дякуємо, що були зі мною в стрімі. Я виключаю вже цей репортаж.